Діти – найцінніше, що у нас є, адже саме вони – майбутнє нашої країни, тож і догляд має бути відповідним. Сьогодні у Житомирському обласному перинатальному центрі матусям зробили подарунки та привітали з народженням дітлахів. Я вас вітаю із Святом Незалежності. Ми хотіли це зробити вчора, але враховуючи такий складний день і такі часті тривоги, це не зробили. Просто, щоб ви розуміли, що це подарунки не просто, памперси – це банально, а це все-таки до Дня Незалежності символічно. Хай ростуть маленькі патріоти. І відвідали перинатальний центр, привітали новонароджених діточок і їх мам з Днем Незалежності. Просто в такий важливий день для України дуже хотілося подарувати мамам хоч кусочок, маленький кусочок свята і побажати нам всім мирного неба. Усім матусям подарували памперси та інші найнеобхідніші речі для малюків. Особливу увагу привертають малесенькі боді з прапором України та написом «Серце б'ється». Символічно, що за минулу добу ми всі чули 7 сигналів повітряної тривоги, а лікарі перинатального центру – 7 криків новонароджених дітлахів. Було дуже багато тривоги серед діток, серед мам, які дуже переживали за своїх немовлят. Тому наші пацієнти фактично добу провели у сховищі. І, до речі, в сховищі у нас народилось вчора 4 малюка. А взагалі за добу 24 серпня у нас народилось 4 найкращих хлопчика і 3 найкращі дівчинки, які ощасливили свої сім'ї. Незважаючи на всі тривоги та біганину у сховище, молода матуся каже, її Іринка народилася в належних умовах. Ну, народжувала 23-го ввечері пізно, то була ніч спокійна, а оця ніч то була, ну, така, як у всіх в області. Народжували тут в родзалі на поверсі. Символічне будь-яке ім'я і будь-яка народжена за нею дитина, воно буде мати якийсь свій генетичну вже пам'ять. Тому я думаю, що вони просто будуть більш, мабуть, патріотами, ніж ми. Лікарі особливо турбуються про психологічний стан своїх пацієнток, тому з майбутніми мамами працюють психологи. Обладнання перинатального центру постійно оновлюється. Нещодавно завдяки спільній співпраці з ЮНІСЕФ у лікарні з'явилися нові апарати. Спільна співпраця з ЮНІСЕФ і дуже багато обладнання, яке вони нам надали для перинатального центру. Це дуже важлива для нас допомога, тому що незважаючи на те, що обладнання в нас є, його все одно недостатньо для того, щоб надавати адекватну медичну допомогу і в самих приміщеннях, і в бомбосховищах. Загалом сьогодні з Днем Незалежності привітали 31 молоду маму. Анна Чепель, Юлія Цяткевич, телеканал СК1.